Старенький мотоцикл волонтерам Смілянської самооборони «Січ» передав пан Григорій із Балаклеї. Це був транспортний засіб його сина, що поліг у цій російсько-українській війні. Хлопці старанно попрацювали і почаклували над мотоциклом і вже передали його в бойовий підрозділ для Олега Бойка. Просто дякую. Слів немає, що вони зробили з мотоцикла, який він я бачив на фотках. Ізначально, і на сьогоднішній день це тільки завдяки цим усім людям, які біля мене. Велика вам вдячність. І цей мотоцикл піде до Олега Бойко, до нашого побратима. 31-го бригади. Ну, мотоцикл у нас появився благодаря тому, що Гриша нам його передав безкоштовно. Також ми безкоштовно передаємо його нашим бойцям, щоб він на сході служив. Гриш. Та що, хай приносить користь, хай спасає життя, облегшає хлопцям труд. Ви ж мені сказали. Братну працю їхню. А ось бригада, яка непосередньо відремонтувала мотоцикл, відремонтувала мотор, ну а ми його пособирали трошки такі. Що сказати, хлопці, дай Бог, щоб він нас ніколи не підводив. Зробили, що могли. Працює, дай Бог. Буде працювати і доїде до Москви своїм ходом. На парад. Да, хлопці, всього краще, бережіть себе. Да. Вітання нашому другу Олегу Бойку, якому ми це передаємо. Дуже вдячний Андрію за те, що він зробив з того моторчика. Спасибо, що хлопці, ми разом. Це сила. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!